Ковни. Вдалий день для викладацької діяльності, навчання, вивчення нових ремесел, творчості. Сприятливий він для вирішення побутових проблем, звернення до начальства або в урядові установи. Ймовірно, поліпшення фінансового становища або вдале завершення справи. Тельці. Початок нового тижня може вас порадувати. Ваша цілеспрямованість і творчий підхід до будь-якої справи приведуть до високих результатів, але в цілому день виявиться важким. Не займайтеся укладанням угод, уникайте ділових зустрічей. Успіхи в діловому та особистому житті дуже сумнівні. Близнюки. Вкрай несприятливий день. По можливості відмовтеся від нових знайомств. Не проявляйте активності в комерційних справах, скоротіть спілкування з оточуючими. Можливі підступи недругів та помилкові поради. Раки. День особливо сприятливий для тих, хто займається творчістю. Проявляйте стриманість, не йдіть на пролом, і вам випаде можливість досягти задуманого. Зірки радять не конфліктувати з оточуючими та не нав'язувати своїх думок друзям і колегам по роботі. Леви. Сьогодні, ймовірно, поліпшення фінансового становища, пов'язане з виграшем або утриманням нової посади, або вдалим завершенням справи. Леви творчих професій зможуть ефективно проявити свої таланти і здійснити максимум задуманого. Діви. Сприятливий день для вирішення побутових проблем, звернення до начальства. Не виключено, що саме сьогодні ви зможете піднятися по службових сходах або заслужити схвалення начальства. Спілкування з партнерами або нове знайомство може створити фундамент для поліпшення матеріального становища. Терези. Цей день обіцяє хороше самопочуття і душевну рівновагу. Відносини між партнерами будуть прагнути до гармонії. Виключіть агресивність, так як це може викликати тільки роздратування, тому хто поруч з вами, так не вистачає вашої ніжності. Скорпіони. Цей день пов'язаний з неприємними звістками і провокаціями. Постарайтеся контролювати ситуацію. Не варто робити важливих необоротних вчинків, особливо що стосується грошей. Приведіть у порядок всі документи, так як в цей час може спливти те, що вам хотілося б приховати від сторонніх очей. Стрільці. Вкрай несприятливий день. Жінкам-стрільцям сьогодні не уникнути сварки з партнером. Чоловікам-стрільцям слід звернути увагу на свою супутницю. Швидше за все, в ваших відносинах настає криза. Козероги. Цей день буде найбільш сприятливим для нових знайомств і відновлення перерваних дружніх відносин, які можуть створити фундамент для поліпшення матеріального становища. Однак в сфері професійної діяльності вірогідні деякі ускладнення. Водолії. День символізує ослаблення аури і життєвої сили. Несприятливими є поїздки і подорожі. У сфері професійної діяльності вірогідні помилки і прорахунки, пов'язані з неправильною оцінкою ситуації. Зірки вказують на ймовірні ускладнення зі здоров'ям. Риби. Розумне ведення справ протягом тижня буде сприяти тому, що в цей день ваші ідеї знайдуть втілення. Ви будете здатні змінити на краще свій соціальний статус, вирішити службові завдання та зміцнити відносини з близькими. Енергійність і точність у вчинках можуть здивувати оточуючих. Це був астрологічний прогноз на 4 серпня.